Вітаю всіх. Вітаю, шановні представники засобів масової інформації, вельмишановні ведучі. Дуже дякую за можливість поспілкуватися, тому що нам є що сьогодні обговорити. Нам треба обговорити ситуацію в парламенті, що далі буде з урядом, і саме важливе, які зміни чекають Україну і українців у найближчому майбутньому. Чи досягнемо політичної, економічної стабільності. Як завжди, у мене така пропозиція. Ви питаєте все, що хочете. Я відповідаю на будь-які ваші запитання. Для того, щоб це був живий діалог, щоб це не була формалістика, а щоб це було реальне живе спілкування. Тому хто перший? Я перша. Арсенію Петровичу, знаєте, як про вас сказано, тиждень лише розпочався, а я вже всіх переграв. Вони цьому тижні продемонстрували блискучу договороспроможність, а залишилися на посаді, залишили уряд, виграли трохи більше часу для переформатування, напевне, уряду. І водночас, з іншого боку, що ми бачимо, звинувачення в олігархічній змові, поглиблення політичної кризи, а мінус дві фракції з коаліції. Тобто, виходить, тут додалося, там віднялося. І що ви виграли в результаті? Ну, в житті завжди так. От, якщо десь є плюс, то обов'язково повинен бути мінус. Але давайте поговоримо з вами взагалі, от що відбулося, які наслідки могла мати відставка уряду, і що нам треба далі робити. Ви знаєте про те, що коаліція формувалася більше ніж рік тому 5 політичними силами. Вона складно формувалася, і пригадайте той час, коли призначався Кабінет міністрів України. Як навіть важко тоді йшло це засідання Верховної Ради України. Вже майже була межа, що от зараз зірветься голосування за новий склад уряду. І тому мені вже тоді було зрозуміло про те, що буде дуже-дуже непросто. Одна з фракцій коаліції – це партія «Батьківщина», ми шануємо партію «Батьківщина», вона зразу стала член коаліції, який в опозиції до всієї коаліції. Ну, так буває в українській політиці, хоча це взагалі неприйнятно для демократичних європейських стандартів. Якщо ти став членом коаліції, ти делегував своїх представників в уряд, ти повинен разом з урядом і парламентською коаліцією нести всю повноту політичної відповідальності. Через півроку ще одна фракція Олега Ляшка, радикальна партія, також прийняла рішення про вихід з коаліції. Фракція «Самопомочі», якій також ми дякуємо за роботу в парламентській коаліції, має дуже багато всередині різних думок, і тому інколи голосували, інколи не голосували, інколи була дискусія. Тобто ця парламентська коаліція з самого початку була дуже складною, але ця парламентська коаліція, не дивлячись на весь супротив і не дивлячись на всі політичні протистояння, які були, все-таки змогла прийняти низку важливих актів законодавства для країни в цілому. Об'єктивно, в чому є завжди проблема, це в тому, що тільки вибори закінчились, політики починають думати про наступні вибори. Так сталося у нашому випадку. І тому вся історія по відставці уряду лежить тільки в одній площині. Ми хочемо терміново дострокових парламентських виборів. А чому? А тому, що побачили, що зросли рейтинги. Об'єктивно, у кого зараз падає рейтинг? Ну, зрозуміло, що він падає у уряду України і у прем'єра. Зрозуміло, що він падає у парламента і у президента. У кого росте? У того, хто й критикує. Я коли був в опозиції, в принципі, робота в опозиції, м'яко кажучи, набагато легша, ніж робота в владі, а тим більше в таких складних умовах, в яких ми сьогодні знаходимося. І так, що в них було в голові? Ну що ж, давайте почнемо антиурядову істерію. Ну, от будь-який канал, ваш шановний канал включаєш, там виступають багато представників нашої коаліції, вони краще працюють, ніж опозиціонери за часів колишнього режиму. Тобто от все, що не зробив, все погано. Зросла економіка? Мало зросла. Підвищили соціальні стандарти? Могли підвищити на більше. Доплатили армії, збільшили вдвічі грошове забезпечення для військовослужбовців? Треба було втричі. І ця риторика, антиурядова риторика, привела до того, що об'єктивно в одних рейтинги з членів демократичної коаліції зросли, а в інших, і персонально у мене, ці рейтинги впали. Причому я то це усвідомлював перший день, коли другий раз став прем'єр-міністром країни. План був такий. Ну що ж, давайте відставимо Кабінет міністрів України. Відставка Кабінету міністрів України тягне за собою формування нового уряду або дострокові парламентські вибори. Ми з вами протягом останніх декількох місяців чули вічну сагу про відставку. Чи чув хтось про те, а хто буде наступним прем'єром, який буде наступний склад кабінету, яка буде парламентська більшість і саме основне, що новий вірогідний кабінет
зробить краще, ніж чинний Кабінет міністрів. От що зміниться в житті українців? Тому план був, що відправили цей уряд у відставку, всі поаплодували, політичні опоненти випили шампанського. На ранок, коли протверезіли, почнуть думати, так а як же сформувати уряд? Ага, уряд не сформували, а ті, які хочуть дострокових виборів, однозначно внаслідок відставки уряду будуть вимагати проведення дострокових парламентських виборів. Тепер, що таке дострокові парламентські вибори? Ну, крім того, що це є чиста боротьба за владу. Вони ж, в принципі, не дурні люди. Вони-то розрахували, що уряд накопив певні резерви, що кошти на казначейському рахунку є, що місяць-два можна якось протриматися. Але дострокові парламентські вибори – це повна політична і економічна дестабілізація. Зовнішньої допомоги немає, падіння доходів бюджету – це зразу впливає на курс національної грошової одиниці, тобто на курс української гривни. І це призводить до наслідків, яких країна не переживе. Але їх це не обходить. Національна забава у вигляді парламентських виборів, тому що ми хочемо взяти владу в країні. І була причиною антиурядової істерії, антиурядової політики от всієї цієї історії по відставці. Василю Петровичу, перепрошую, але вас закликав піти у відставку президент України. Він не усвідомлював ці ризики? Чому він закликав, а ви не послухались? Чи ви напередодні домовилися про те, що він вас закличе піти у відставку і ніякої відставки не буде? Про стосунки з президентом. Ви знаєте, що у кожного прем'єра непрості стосунки з президентом. У кожного президента непросте відношення до прем'єра. Але в сучасних умовах не може навіть бути мови про персональні відносини. Мова йде про відповідальність за долю країни. І з президентом Порошенком ми зустрічаємось практично щоденно. Я йому так само розписував всі ці сценарії. Якщо відставка, де наступний кабінет? Де наступна більшість? І саме основне, де конкретний план дій? У нас є план дій. Кожного місяця, які закони треба приймати, і що необхідно змінювати в країні. Президент в своїй заяві не закликав до відставки. Він закликав, прочитайте, як там написано. Він закликав до переформатування уряду. А вже далі політичні сили почали говорити про те, що начебто там було таке звернення. Я закликав парламент до того, щоб парламент поставив на голосування резолюцію недовіри. Я звернувся публічно до парламента в вівторок. І сказав, шановні члени парламента, ви маєте конституційні повноваження. 150 голосів, внесіть резолюцію недовіри. Якщо наберете 226, то уряд піде у відставку. Це та сама процедура, якби і, наприклад, прем'єр-міністр написав заяву про відставку, вона подається до парламента і так само підлягає тій самій процедурі голосування, яка була по резолюції недовіри уряду. Я думаю, що під час голосування що відбулося? Ну, тут багато є різного роду чуток, але низка депутатів усвідомлювали. Перше, вони усвідомлювали ризики для країни, про які я вам щойно сказав. Це хаос, це дестабілізація, і це би не закінчилось парламентськими виборами. І тут треба також відверто говорити. Тому що це той сніжний ком, який його, якщо вже запускаєш, його потім не зупиниш. Це би пішло далі. Друга частина депутатів абсолютно чітко усвідомлювала про те, що вони просто не хочуть йти на дострокові парламентські вибори. Це не те, що їм страшно подобається Кабінет міністрів. Вони просто самі для себе визначились. Там було, більшість це не голосували, мажоритарні депутати, які, в принципі, у минулому році щось на своїх округах зробили, тому що ми дали близько 3 мільярдів гривень на округи для того, щоб будувати школи, лікарні, дороги. В цьому році це 6 мільярдів гривень. Тобто вони абсолютно з своєї політичної доцільності прийняли рішення. А що нам це дає? Нового уряду немає, нової коаліції немає, нам іти на дострокові вибори, навіщо нам це потрібно? Тому вони прийняли таке рішення, але це вже зараз пройдений етап. Нам зараз треба говорити про те, що робити далі. Які наступні кроки для того, щоб в країні продовжувати реформи? Арсеній Петрович, вибач, Олеже, я просто хотів сказати, ну, ви згадали цю заяву, я її зараз відкрив. Коли президент каже, що є запит на повне перезавантаження уряду, коли президент скаже, що терапії вже замало потрібна хірургія, ну це більше ніж прозоро. Дозвольте. Да, будь ласка. І по-друге, ну дивіться, коли не тільки президент каже, що ви маєте піти у відставку, ну, скажімо так, езоповою мовою, коли Рада ставить вам двійку, коли, вибачте, президент приводить ту саму статистику, я теж подивився, американці дають практично ті самі цифри, коли 70% населення України теж вам не довіряють.
Чому ви в цих умовах тримаєтеся за крісло? Вибачте, я прямо поставлю питання. Чому ви самі не підете? Саме це я вам хочу відповісти. Президент – людина розумна. І тому він, коли писав свою заяву, він чітко написав, очевидним є повне перезавантаження уряду, а не відставка Кабінету Міністрів. Тобто не косметичні заміни міністрів, про які зараз кажуть. Повне це всі. А не відставка Кабінету Міністрів. Це перше. Друге, щодо рейтингів. Ну, я ж з вами абсолютно відверто почав говорити про те, що я розумів рік тому, коли ставав другий раз на посаду прем'єр-міністра, чим закінчиться для мене це, як для політика. Рейтинги дуже пов'язані. Чим більше ти піднімаєш тарифи, тим нижче у тебе рейтинг. Чим більше ти вживаєш заходів економії, тим нижче у тебе рейтинг. Чим більше ти проводиш непопулярних реформ, тим нижче у тебе рейтинг. Але якщо я це не буду робити, а це не робив ні один прем'єр протягом 20 років, тому що вони турбувались про свій рейтинг, то хто тоді це зробив в країні? Ну, вибачте, як ви це будете робити, коли парламентарі? Я пішов на політичне заклання. 194 сказали ні, 200 сказали ні. Як ви з ними працюватимете далі? Зараз я вам скажу. Да. Я пішов на політичне заклання. Я все чудово усвідомлюю. Але моє завдання було забути про свій політичний рейтинг і зробити ті фундаментальні зміни в країні, які потребувала країна. Я з цим завданням рухаюсь вперед, тому що я вірю в те, що це є єдино правильний рецепт. І вся наша команда. Тепер щодо парламентарів. Ну, я ж вам сказав їхню мотивацію. Шановні парламентарі, почули частина, підкреслюю, парламента. Частина. Почули запах дострокових виборів. Усі побігли в популізм. Всі почали. Це ж популярно критикувати будь-який уряд. Тому в цій ситуації всім треба зупинитися, всім треба усвідомити, що іншого шляху в країні немає. Його треба далі цього плуга перти. Всім. Щодо рейтингів. Ну, з вашої теорії, якщо подивитися так по рейтингам, так ви подивіться на рейтинги парламенту, президента і уряду. Ми всі в одній категорії. Всі. Тому що є загальне невдоволення до влади. І так завжди відбувалось в кожній країні. Я подивився на рейтинги, знаєте кого? Маргарет Тетчер під час її правління. Бальцеровича, Комаровського, Квасневського. Під час проведення складних реформ. Один в один картинка. Вона не мала двійки від парламенту. Знаєте чому? Тому що там уряди міняли кожен рік по два рази. До того моменту, доки вони не зрозуміли. Від кількості замін урядів життя не змінюється. Не обличчя змінюють життя, а конкретні дії і реформи. Один уряд пішов, інший уряд прийшов. Той, який прийшов, тільки півроку буде розбиратися, що треба робити. Ну, півроку, правда, буде розповідати про те, що попередники все робили погано. Тому в цій сьогоднішній ситуації, яка є в країні, країні необхідна політична стабільність. Мені як політику, що мені було би вигідно як політику? Щоб мене вівторок зняли. Правда? Ну, давайте подумаємо. Для чого? Я виходжу і кажу, дивіться, ми провели реформи. При мені зарплати платили? Платили. Пенсії платили? Платили. Субсидії дали? Дали. Тобто податки зменшили? Це абсолютно. Була можливість для ресторану. Податки зняли? Тобто мені політично, цинічно політично, мені було вигідно, щоб мене відправили у відставку. Але, тариф... Але для держави, якщо говорити виключно з державної точки зору, мій рейтинг нічого не вартує в порівнянні з майбутнім країни. Тому... З політичної доцільності не можна керувати країною. Арсеній Петрович, про непопулярні рішення. Ви практично в кожному своєму виступі говорите про те, що мільйони українських родин отримують субсидії. Це, звичайно, дуже добре. Ну, ми стимулюємо українців палити газ. Ми не вчимо їх цей газ економити. Ми не робимо ніяких проєктів зі стимулювання. Заміни вікон, утеплення будинків, встановлення теплових лічильників. Я знаю випадки, коли люди палять газ, відкривають квартирки і кажуть, та мушу палити газ, бо я не отримую субсидії. Арсеній Петрович, ви ж кажете про майбутнє України. Так, треба енергоефективністю займатися, треба енергозбереження впроваджувати, а не посадити людей на іглу субсидій і казати, як це добре. Коли нарешті у нас буде, як у Швеції, працювати система, якісь державні програми по енергозбереженню. Тільки не кажіть мені, будь ласка, про проєкт Ощадбанку, про те, що були кредити на твердопаливні котли. Там отримали їх дуже-дуже мало людей. І не всі дуже просто їх отримували. Пані Олена, ви чесна журналістка. Це ж не так, як у нас в парламенті, на біле говорить чорне. Тому я з вами буду говорити тільки мовою фактів. Факт то, що в минулому році ми скоротили споживання природнього газу на 20%. Факт то, що це перший рік,
за всю історію української незалежності, за всю. Коли ми не купили протягом зимового періоду у Росії жодного кубічного метра ми газу. Ми інших купили, Арсеній Петрович. Коли ми не купили, ну нам без газу складновато топити, правда? Коли ми не купили у Росії жодного природного метра газу. Факт те, що ми в минулому році почали програму субсидій, яка покрила кожну третю українську сім'ю. Факт те, що я умисно зробив програму субсидій настільки широкою, щоб люди не переживали, що до них прийдуть додому і заберуть щось у них з хати, тому що вони не заплатять за житлово-комунальні послуги. Ми умисно робили так, щоб фактично дати максимальну субсидію для всіх сімей. Тому що це шок для людей. Тим більше ви пам'ятаєте, яка була істерія. Факт те, що ми почали програму енергоефективності. Програма, яка йде по Ощадбанку, йде компенсація з державного бюджету. Від 20 до 70% кредиту або на котел, або, наприклад, на теплоізоляцію чи для вашого будинка, чи для квартири, чи для ОСББ, тобто до 70%. Відповідно до нашої програми 100 тисяч українських сімей отримали кредити майже на 1 мільярд гривень, і бюджет компенсував ці кошти. Факт те, що цього зовсім недостатньо. Факт те, що поляки отримували мільярди євро від Європейського Союзу і витратили приблизно 15 років на те, щоб провести свою енергомодернізацію. Тобто ми зробили перші кроки. Зараз я працюю з міжнародними фінансовими організаціями, ми самі цю програму не витягнемо. В тому числі і для того, щоб поставити лічильники для людей на тепло. Повністю поставити всі лічильники по газу. Для того, щоб людина платила виключно за той обсяг послуги, який вона отримує. Для того, щоб теплогенеруючі компанії не використовували свою монополію і просто не дурили народ. Так. Тому на це підуть роки, але ми це зробили. Мінус 20% споживання газу, відсутність залежності від Росії, прямі поставки з Європейським Союзом. Ні один олігарх не пасеться на газових контрактах. Їх уже немає. 100 тисяч сімей, які отримали перші кредити. Ви правильно сказали, що частина людей, і це ми не допрацювали. Ми не допрацювали в тому, що не пояснювали, що люди не треба палити комфорку більше. Ви і так отримаєте субсидію. Але сарафанне радіо інколи набагато сильніше, ніж навіть наш з вами ефір. Тому далі будемо працювати, далі будемо пояснювати людям. Ми змінимо і формулу по субсидіям. І я хочу дуже стимулювати енергоефективність для кожної української сім'ї. Для цього нам необхідний ресурс, і в першу чергу це ресурс міжнародних організацій. Якщо валиться уряд, валиться парламентська коаліція, знаєте, що зразу валиться? Міжнародна підтримка. Тому що деякі наші, я про інвестиції взагалі мовчу, ну деякі наші партнери скажуть, слухайте, хлопці, у нас своїх купа проблем. Криза в Сирії, криза мігрантів, вихід Великобританії з Європейського Союзу, вибори у Сполучених Штатах. І тут ще в Україні щось відбувається. Ну якщо ви не можете самі у своїй хаті навести порядок, то ми ж не будемо це робити. І це означає, що до нас, від нас просто відвернуться. І на це розраховує Росія. Саме на це розраховує Росія, що повториться сценарій 2005 року. От ви мене ще запитували про парламентську коаліцію. Ви ж всі дуже... Я запитувала ще про олігархічний переворот. Ви не відповіли, до речі. Я зараз і до них дійду. До чудових, ви знаєте, після цього уряду вже олігархів немає. Вони всі по офіційній статистиці втратили мінімум половину активів. Зараз до них ми дійдемо. Ну, і тим не менше, дивіться, ви казали про те, кому вигідні дострокові вибори. От, наприклад, опозиційний блок. Вигідні їм вибори? Дуже вигідні. Вони були в опозиції, вони собі заробили балів і тепер могли їх якби конвертувати в підтримку в наступному парламенті. А вони спочатку голосують за визнання роботи уряду незадовільною, а потім, коли за недовіру, мінус 18 голосів одразу. Ну і очевидно, що ваші вже колишні партнери по коаліції кажуть, Яценюк змовився з бенефіціарами опозиційного блоку, от вам олігархічний переворот. Ну, як можна про таке говорити, коли, наприклад, за відставку уряду не проголосували такі люди, як Ріфат Чубаров, як Мустафа Джемільов? Ні, це ви не переводьте, це і інша тема. Це раз. Друге, це якщо би опозиційний блок навіть дав голоси, всі, вони би все одно, їм би все рівно не вистачило на відставку. Третє, всі лідери опозиційного блоку проголосували. Ну, вони кажуть, що вони зробили це емоційно. Ну, ви знаєте, я не знаю, хто такий опозиційний блок, у них з емоціями все дуже нормально. Тому мова зараз йде про те, що відставка не відбулась по тій причині, що одна частина розуміла, що це хаос для держави, друга частина розуміла, що це дострокові парламентські вибори. Плюс, подивіться на нашу демократичну коаліцію. В першу чергу відставка не відбулась, тому що в президентській фракції також усвідомили, і це основа, на туди треба дивитися, що
відставка уряду – це шлях в нікуди. І тому фактично відворот. Але хтось каже, що дає вам 3 тижні, хтось дає 3 місяці. Наскільки ви самі розраховуєте? Я розраховую на зовсім інше. Я розраховую на те, що треба далі робити. І так, перше питання по уряду. В уряді є низка вакансій. Уряд необхідно невідкладно доформатувати. Я звернувся до парламентської коаліції ще в вересні місяці з проханням, тому що ви знаєте, як формується уряд. Не прем'єр-міністр формує уряд. Це не уряд Яценюка. Це уряд парламентської коаліції. На жаль, Конституція покладає всю відповідальність на прем'єра, але не дає йому повноважень. Тому що відповідно до Конституції прем'єр навіть не може власного секретаря звільнити. Ну так написано. Тобто це виключно колегіальні рішення. Таким чином, я очікую від парламентської коаліції, я очікую від свого політичного партнера президента, не дивлячись на будь-які заяви, все це в сторону треба відкласти. Емоції, заяви, все треба відкласти в сторону. Все треба зробити так, щоб не повторився 2005 рік. Це вже все було. І тоді прийшов Янукович до влади. Це вже все було. І від нас відвернулося Захід, і ми втратили європейську інтеграцію. Ми тоді втратили, не дивлячись на високі очікування. Тому перший пункт – не допускаємо 2005 рік, не допускаємо розвалу коаліції, отримуємо номінантів на посади в Кабінеті міністрів. А кого насамперед треба вже переформатувати? З якою схемою? Олександр Петрович, якщо можна, я ще продовжу. Друге, якщо дозволите. Друге – це необхідно, щоб парламентська коаліція була дієва. До речі, вчора був чудовий приклад. Ні Батьківщини, ні Самопомочі не було в першій половині дня. Безвізові закони проголосували? Ні, безвізові голосували не вечірні, бо там була вже Самопоміч. Найтяжчий закон, який не голосувався десь з півроку, це закон про особливості управління об'єктами державної власності, де на кінець-то уряд отримав повноваження, тому що ми пропонували цей закон, замінити керівників, призначити на відкритих конкурсах, прибрати політичну корупцію, прибрати політичні впливи на державних компаній. Він вчора був проголосований 251 голос. Тобто робоча парламентська коаліція, робоча ситуація в парламенті. І третє, це то, про що ви запитали мене, 3 чи 6 місяців, чи 12 місяців. Один Господь Бог знає, скільки кому відведено. Ви якось плануєте? Я планую на кожен місяць, що необхідно робити. Тобто я подав план, я очікую пропозицій до цього плану від інших партнерів по коаліції. Я сподіваюся, що і президент дасть своє бачення, що необхідно робити кожен місяць, який закон треба прийняти, яку постанову треба прийняти і саме основне – що зміниться в житті людей. От ми мали вчора зустріч з членами кабінету, от поділюсь з вами. Я кажу, дивіться, мені видається, що нам треба радикально змінити нашу роботу. Ми проводимо десятки нарад, ми підписуємо сотні паперів, ми добиваємося в парламенті голосування десятків законів через війну, через дебати, через політичне протистояння. Але треба думати зовсім по-іншому. Давайте подумаємо, як змінюється життя у людини від наших рішень. Людина рано встала, відкрила кран, тече вода. Вода якісна чи ні? Її можна пити чи ні? Попробувала батарею. Батарея тепла чи ні? Ага. Далі людина йде збирати дітей до школи. Гроші на те, щоб зібрати дітей до школи, є чи немає? Школа людська чи школа десь знаходиться, біс його знає де, що немає ні шкільного автобуса, ні чим доїхати. Далі він йде на роботу. У людини виникає питання, у нього робота є чи немає? І як ми можемо забезпечити робочі місця для країни. Далі він завершив свій робочий день, він прийшов в сім'ю. Він йшов по вулиці. Що він хоче? Він хоче, щоб була безпека на вулиці. І це означає, що треба продовжувати реформу національної поліції. Далі він прийшов додому, включив телевізор і дивиться ваші канали. Що нам необхідно? Вільні засоби масової інформації. І так в кожному пункті. Тобто робота уряду і парламентської коаліції повинна бути спрямована не на кількість законів, не на кількість розпоряджень і рішень, а на реальну зміну в житті кожного громадянина. Оце мій план. Але якщо казати про коаліційний уряд, про який ви зараз говорите, ви знаєте, в нинішній ситуації коаліційний уряд – це від домовленостей політичних до політичного хабаря, розумієте? Тому що зараз хтось завдяки своїй вазі в парламенті отримує посаду в парламенті в уряді, а через 2 місяці з'ясується, що ця людина взагалі ні на що не здатна. Але завдяки тому, що вони можуть вас підтримати в парламенті, вони отримують це місце. Наскільки Україна зараз все ж таки повинна відійти все від коаліційності формування уряду до уряду технократів, професіоналів, не знаю, до уряду, який може формувати особисто прем'єр-міністр і особисто нести відповідальність? Ну от ви зараз підняли 2 питання, я почну відповідати на це питання з вашого шановного запитання все-таки про олігархів.
Що олігархи отримали за останні 2 роки? Вони не отримали можливості приватизувати жоден об'єкт в країні, як вони раніше приватизовували. Ви пригадуєте, як була приватизація? Домовились, олігархічна змова, вже визначена ціна, і ти став щасливим власником об'єкта державної власності. Державні збагачувальні компанії, низка інших індустріальних компаній, які були в так званій оренді на десятки років, повернуті назад в державну власність. По газу. Всі ці вампіри, які сиділи на газових контрактах, всі знищені. Тепер тільки прямі контракти між Україною і Європейським Союзом. Тепер по податкам. Ми 20 років не могли підняти податки, так звані ренти, на найбільш олігархічні види бізнесу. Руда, газ, нафта. Нам це вдалося зробити. По компанії, наприклад, «Укрнафта». 10 років її намагались повернути під державний контроль. Всі говорили, до речі, зараз навіть мої партнери по коаліції, які створювали умови, щоб ніколи не повернути цю компанію під державний контроль. Нам це вдалося. Інші державні компанії, де ми просто повибивали політичний і олігархічний вплив. Це є факти. Плюс в уряді немає ні одного представника якоїсь бізнес-групи чи бізнес-лобі, як було раніше. Парламент. Вплив олігархів на парламент суттєво ослаблений. Він існує, це правда. Але це не те, що було раніше, де була чиста кланова політична система. Скажіть, чи задоволені олігархи за останні 2 роки такою діяльністю уряду? Що вони отримали? Вони не отримали нічого. Просто не тільки олігархи збідніли, люди збідніли насамперед. Я і це зараз прокоментую. І це найбільша проблема для мене, як для прем'єр-міністра. Це найбільша проблема для країни. Це бідність. Звичайно, що я зараз, як макроекономіст, вам поясню десятками пунктів, з чим це пов'язано. Основна причина, коли в тебе було 100% економіки, і в один прекрасний момент у тебе залишилося тільки їх 80, тому що 20% економіки в тебе зникло внаслідок російської військової агресії. Крим, Донецьк, Луганськ. Індустріальні території і значне обсяг споживання і сільського господарства. Якщо 5% валового внутрішнього продукту країни, 100 мільярдів гривень, 100 мільярдів. В цьому році це 113. Ми витрачаємо на національну безпеку оборону. Ви знаєте, якщо би витратити 113 мільярдів гривень, наприклад, на підвищення соціальних стандартів, знаєте, за скільки можна було би підвищити мінімальну заробітну плату? Втричі. Втричі. Але ми змушені, і це єдине правильне рішення, фінансувати національну безпеку і оборону, і ми збільшили вдвічі грошове забезпечення для українського війська. У нас на кінець-то з'явилась контрактна армія. На кінець-то вона з'явилась. Уже зараз, якщо раніше у нас максимум 200 людей йшло на контракт, більше 9 тисяч пішло на контракт. Національна поліція. Ви машину маєте? Маю машину. За кермом їздите? Угу. Хабарі даєте? Давно знаєте що? Ні. Бо не беруть. Бо не беруть. Ну, бо це ж факт. Мійте? Тобто це факти. Я більше всього, що хочу, це дуже швидких змін. Швидких. Але машина. Машина, яка, щоб ви розуміли, система – це страшна штука. От ми зараз з вами сидимо в кабінетах уряду. От вони на тебе дивляться і думають, ну-ну, ми тут таких, як ти, бачили багато. Тут прем'єрів було вже 2 чи 3 десятки. Ви підете, а ми залишимося. І коли ти кажеш, нам треба змінити систему у державній службі, є хороші молоді люди, яскраві, яскраві. От вони зараз на емоції там рік тому прийшли, почали працювати. Емоції закінчились. Знаєте чому? Гроші закінчились. Ну, тому що чиновник не може працювати на декілька тисяч гривень. Я прошу європейців, хлопці, дайте, будь ласка, нам фонд для доплати для державних службовців, для цієї яскравої молоді, яка у нас працює в наших міністерствах, інфраструктури, економіки. Тобто це дасть можливість поштовх Україні, тому що за молоддю майбутнє. Бідність – це найбільша проблема України сьогодні. За нашою, там є різна статистика. Є ООНівська статистика, є статистика, яку робить нам Міністерство економіки. Кожна четверта людина в країні бідна. Вирішення проблеми бідності лежить в площині запуску економіки. Інвестиції, прозора приватизація і створення робочих місць. Саме тому ми зменшили єдиний соціальний внесок. До речі, у вас повинна підвищитися заробітна платня на ваших телекомпаніях. Ну, запитайте власників. Тому що ми зменшили єдиний соціальний внесок. Це, я його так називаю, податок на заробітну платню вдвічі. Ми взяли на себе всю відповідальність за пенсійний фонд. Тому що ви розумієте, ви платите менше податків, у нас менше у пенсійному фонді грошей, а пенсії треба платити. Вдумайтесь,
яка це неприйнятна статистика макроекономічна. У нас на одного працюючого в країні півтора пенсіонера. Старіння населення. Поки що, бо буде 2 і 3. Абсолютно. І ми з цим, і це сталося не вчора, і не позавчора, і навіть не 2 роки тому, коли я став прем'єр-міністром. Це була системна криза протягом 20 років, тому що не було технократів, а були виключно політики. А зараз є технократи вже? Що таке технократ? Інколи політики стають технократами. Технократ – це те, що ми починали. Для мене технократ – це та людина, яка не опікується рейтингом, не опікується власною популярністю, а опікується тільки тим, що він вірить, робить тільки те, що необхідно на цьому етапі для країни. І ми, я особисто взяв такий курс. Далі історія розсудить. Після перебування в таких складних умовах в політиці, слухайте, я можу взагалі зникнути з політики. Така ціна за реформи в Україні. А кого ви будете відстоювати з тих, хто зараз ваша команда? Далі історія скаже, чи це було правильно, чи це було неправильно. Але я вважаю, що це єдино правильний шлях. І тому я прошу, благаю наших політиків, спам'ятайтеся, схаменіться, це вже було. Тому перегорнули сторінку і пішли далі. Продемонструйте, що це не просто назва «Європейська коаліція», що це, в першу чергу, нова європейська політика. Як ви вважаєте, зараз коаліція у Верховній Раді існує? Є заява «Батьківщини», яка вийшла з коаліції. Є заява «Самопомощі», яка вийшла з коаліції. Ляшко начебто вийшов з коаліції ще раніше. Чи вона існує, на вашу думку, чи треба створювати нову коаліцію і якою ви її бачите? Я вже не відповідав на це питання, ще раз скажу. Формально юридично коаліція у нас існує з першого дня формування коаліції. Але там вже менше 226 депутатів. Фактично, коаліція існувала на базі 2 основних партій. Ляшко, коли був, вони голосували за ті закони, які необхідні, і були частиною коаліційної угоди. І далі фракції визначались. Тобто фактична юридична коаліція була різна. Зараз ви мені задаєте запитання, чи існує юридична коаліція? Доповідаю, як колишній голова парламенту, так, вона юридично існує, тому що є необхідна кількість підписів під коаліційною угодою, і коаліція припиняє своє існування, відповідно до закону про регламент, тільки після оголошення про це на засіданні Верховної Ради України. Сьогодні головуючий на засіданні заявив, коаліція існує. Тепер про факт. По факту, то ми розуміємо, що нам необхідно постійно 226. Це означає, що треба завершити переговори з радикальною партією, щоб радикальна партія і юридично, і фактично повернулася в коаліцію. Підписати додаток або оновлену коаліційну угоду і затвердити новий план дій. Чому я кажу про новий план дій? Тому що це ж спільна відповідальність. Нам треба усвідомити, що треба далі буде голосувати за складні закони. А що таке план дій? Є коаліційна угода і вона має бути дороговказом. Що таке план дій? Це якась дуже така... От ви хорошу річ сказали про коаліційну угоду, а крім коаліційної угоди, ще є програма дій уряду. Ви, якщо слухали звіт уряду, мені прикро, що вони навіть його не прочитали. Та вони навіть його не слухали. І вони навіть його не слухали. А нікого не цікавлять факти. Факти ICTV. Нікого не цікавлять докази. Нікого не цікавить правда. Знаєте, я бачив дуже багато процедур в парламенті. От я вам по-людськи розповім. Я бачив різні відставки, спроби відставок, різних прем'єрів, там, Бог його знає, яких кабінетів. Кого тільки не відставляли. Ющенка відставляли, Тимошенко відставляли, Януковича відставляли, там, Єханурова, всіх відставляли. Але є все-таки якась, я би не назвав це навіть політична коректність. Правила етичної поведінки. Ти не можеш говорити на цей стіл, що він квадратний. Бо він не квадратний, він круглий. Ти не можеш казати, що він чорний. Він не чорний, він білий. І коли це все перетворилося вже, знаєте, в потік брехні і навіть приниження, я то це витримаю. А мої члени кабінету, кабінету міністрів, це молоді люди, або люди, які ніколи не були в політиці, вони дійсно щиро переживають. Їхні підлеглі, їхні замміністри, вони жили цим. І тут звіт уряду, країна, яка на кінець-то почала за останні 2 місяці, 2 квартали мати економічне зростання, країна, яка має незалежність по газу, країна, яка платить зарплати і пенсії, країна, яка списала борги. І кожен робив свій кусок роботи. І тут вони заходять в парламент, і на них виливають просто діжку лайна. І я їх розумію як людей. Ще раз кажу, я через це переходив, тому мені це набагато легше. Але мені за них просто прикро. Мені прикро за всю ту молодь,
за тих нових людей, які почали будувати нову країну. Я вимагаю від українського політичного класу принаймні спробу бути чесними. Арсеній Петрович, перепрошую, а які нові обличчя ми маємо шанси побачити уже в новому переформатованому уряді, так? Ну, до цього називалися прізвища, ми пам'ятаємо, у пресі впливали там Шимківа, Ковальчука. От сьогодні з'явилася в засобах масової інформації інформація про нібито ймовірне призначення Бориса Ложкіна першим віце-прем'єром з реформ і економіки. І якщо це правда, то що робитиме в такому випадку Айварас Абрамавичу? Зачай, якщо можна, в продовження цього, ще ми знаємо, що міністри Павленко і Жданов, так, вони не відгукнулися на пораду своїх фракцій залишити уряд і виявили таке бажання працювати так надалі в цьому уряду. Чи вплине ця ситуація, знову ж таки, на відношення до цих міністрів, так, і чи зможуть вони, скажімо, бути рекомендовані іншими якимись політичними силами, так, на продовження своєї каденції в уряді? Чи є претензії в українців до Кабінету міністрів? М'яко кажучи, звичайно, є, тим більше в таких складних умовах. Чи задоволений я тим, як ми проводили зміни і реформи? Не задоволений. Ну, це, знаєте, це, правда, стандартна фраза, всі кажуть, політики, я там сам собою не задоволений. Я скажу, окей, я скажу по-інше. Ми могли зробити набагато більше. Чи було все в наших силах? Ну, звичайно, ми далекі від того, щоб бути всесильними. Мені задають, наприклад, питання по корупції. І йди розказуєш, ти не маєш ніякого відношення до боротьби з корупцією, тому що прем'єр-міністр – це не генеральний прокурор і не голова Верховного суду. Але людям це не цікаво. Тому що люди кажуть, дорогі друзі, ви прийшли після Майдану. Прийшли чи не прийшли? Прийшли. Вибори виграли? Виграли. Парламентські, президентські, місцеві. Що ви ще хочете? Ми там не збираємося розбиратися, хто призначає генерального прокурора, хто подає. Це ваша політична відповідальність, як всіх, довести до пуття зміни в країні. По тому, хто піде в Кабінет міністрів. Мене зараз менше всього цікавлять персоналі. Єдине, що я точно не допущу. Я не допущу того, щоб це був клановий, ще й бізнес-орієнтований уряд. Цей уряд, який є сьогодні, це чистий проукраїнський і перший проєвропейський уряд. Але кого ви будете захищати в першу чергу? Я чітко дуже заявив, що я буду захищати кожного члена кабінету. Ми готові. А як так може бути? Дозвольте завершити. Ми готові доформувати уряд, якщо у когось з наших політичних партнерів є конкретні обґрунтовані претензії. Обґрунтовані. Скажіть. По персоналі, що ви маєте на увазі? Абсолютно. Так? Як відбулося, наприклад, по звіту уряду? Звіт сказали, що незадовільний, а потім через два дні почали приймати рішення на комітетах і фракції почали висловлювати, казати, звідно, у нас такі хороші міністри. Тому я хочу почути конкретну претензію до конкретного міністра, який делегований конкретною політичною силою. Тому що політична сила, це відповідь на ваше питання про коаліцію, політична сила несе відповідальність за уряд. Да, у нас перехідна, ну у нас складна ситуація і по Конституції, тобто Конституцію треба змінювати не тільки в судовій реформі, але в питанні балансу влад. Але і політична система складна. Я коли був з Девідом Кемероном, прем'єр-міністром Великобританії, він після, до речі, дуже складних реформ, які проводились в Великобританії, йому вдалося досягнути однопартійного уряду. Чому я зараз про це кажу? Тому що чим більше партій в коаліції, тим менше шансів на те, що ця коаліція буде довго триматися, і що ця коаліція має єдину політику. Тому що ви мені зараз задаєте питання про персоналії. Відкидаємо в сторону персоналії. Членів уряду, Яценюка, відкинули в сторону. Всі партії, як правило, це персоналі, партії персоналіїв. О, а партія – це повинна бути партією політики. Тобто, з трибуни парламенту свідогляд. Я відверто… Свідогляд. Це цінності. Тобто, за що і проти чого ви? Ви за ринкові тарифи і субсидії, чи ви за те, щоб бідні фактично доплачували багатим при низьких тарифах на енергію? Ви за ліберальну податкову політику, чи ви проти неї? Ви за монополію, чи проти? Чому матимемо зараз три непленарних тижні? По факту, як я розумію, в коаліції є Народний фронт, є БПП і є Ляшко. Да? Принаймні, він нам заявив про своє бажання бути. Тобто три непленарних тижні зараз. Чи розумію я правильно, що за ці три тижні відбудуться переговори? Політичні сили висунуть своїх кандидатів і от в рамках цих трьох політичних сил буде переформатована коаліційний уряд. Ви говорите як досвідчений політик. Я стараюся. Абсолютно правильно. Тобто у нас є зараз час на те, щоб не просто
доформувати склад уряду. Не просто на те, щоб доформувати коаліцію, але і на кінець-то визначитись конкретно, що ми робимо в найближчих 12 місяців. Ляшко претендує на спікерство? Я така чутка. Ну що, претендує чутка. Радикальна партія? Тепер так само відверто. Я з ним зустрічався позавчора. На пряме моє запитання. Шановний Олег Валерійович, як ви бачите участь своєї політичної сили в коаліції? Він мені каже, ти зараз мені про посади кажеш? Я кажу, да. Я не збираюся зараз обговорювати. Давай спочатку сядемо з блоком Петра Порошенка, з президентом, з Народним фронтом, з тобою і зі мною, і спочатку домовимося, що ми робимо. Я, каже, маю, він не сказав мені ні слова про жодну посаду, і про себе також нічого не говорив. Ну, от сядемо після, я думаю, вже після пленарного тижня. Тобто це буде більше часу. Це консультація з формування нової коаліції, чи це просто продовження старої коаліції? Це формування дієздатної коаліції. Маємо 60 секунд. Арсеній Петрович, не про коаліцію. Можна? Я все опускаю трошечки нас на землю. Я дуже давно вас хотіла спитати, коли в Україну повернуться перевірки? Ми знімаємо дуже багато різних сюжетів. Ви знаєте, у мене таке питання, у мене таке складається враження, що держава усунулась від контролю за будь-якими процесами. Знімаємо, як на Закарпатті видобувають просто бутовий камінь ковшами. Приходимо надра України. Перевірки заборонені. Значить, знімаємо сюжет про неякісне харчування в школах, в ресторанах та далі. Приходимо в санстанцію, перевірки заборонені. Я вже не кажу про санстанцію, яку повністю знищили, половину людей звільнили, половину зараз працюють там і гроші отримують, нічого не роблять. І ми зараз маємо з грипом таку ситуацію і маємо інфекції, про які людство вже забули. Знімаємо незаконне будівництво, ідемо питаємо, що ж таке? Перевірки заборонені. Арсеній Петрович, поверніть перевірки. Ну це просто, ви розумієте, ну таке враження. Це заклик не бізнесу, це заклик журналістів. Слухай, я вам чесно кажу, перевірки заборонені. Ми повернемо державний контроль, але я не поверну корупцію, яка була під час перевірок. Ну ви розумієте, а зараз взагалі нічого, а зараз називається «що хочу, то ворочу». Державний контроль в цьому питанні ми відновимо, але перевірки ми зупинили, відновити? Знаєте чому? Тому що ходили, хабарі збирали, а не реально перевіряли. А зараз? А зараз ми провели широку реформу адміністративної служби, і я думаю, що нам ще треба просто довше про це говорити. Тому що я вас хочу запевнити? Іншого шляху, ніж всім домовитись, стиснути зуби, інколи менше говорити, а більше робити, рухатись вперед і змінювати країну не існує. І я цим шляхом буду йти.